спеціальний проект про нову поліцію України. Щоденно на вітчизняні вулиці виходять тисячі поліцейських. Їхні завдання – допомога доброчесним громадянам та боротьба із правопорушниками. Задля спокою співвітчизників вони постійно ризикують життям та здоров'ям. Кожного випуску наші знімальні групи патрулюватимуть із копами Києва, Одеси, Харкова та інших міст, де розпочала чи тільки-но починає роботу нова поліція. Ми будемо пліч-опліч кожної миті, за будь-яких обставин, аби країна побачила, хто тепер стоїть на варті закону. Перший випуск нової патрульної служби. І впевнені в собі. Сьогодні наші знімальні групи патрулюватимуть скопами Києва та Харкова. У цьому випуску ви побачите онук проти бабусі. Після цього я їй бабушці та й бабушці чаю навіть не дав. Все. Мені бабушки є. Дворові наркомани. Нілоє! Нілоє общество, ви ще не бачили. Нетвереза та неврівноважена. І заставляйте приміняти спецслідства. Пішла відсюда. Конфлікт у пабі. От, от этих два чоловіка, блін, це ужас. Де потерпєш? Дивіться просто зараз. Київ, управління патрульної поліції. Підготовка до зміни. Я Хременко Александр, заместитель командира 4-й роты управления патрульной полиции города Киева. Александрові 31, має дві вищі освіти. До приходу в патрульну поліцію працював у Міністерстві культури. Хочу представити свого напарника, надіжний, як бронежилет 6-го класу. Я Красовський Віталій, інспектор патрульної поліції Дніпровського району міста Києва. Віталій, 27, за освітою фінансист. До патрульної поліції прийшов із банківської сфери. 451 виїжджає на район. Прямують до району патрулювання Дніпровського. Розповідають, район серед лідерів за кількістю нетверезих за кермом. Іноді водії не сідають, а буквально заповзають до машини. У нашої роти був 3,84 проміля. Для довідки, зважаючи на зріст і вагу зупиненого водія, це 900 грамів випитої горілки. Все починається десь к обіду, 13 час. Пообідали люди, так? Пообідали 0,5 і пішли гуляти далі. У нас були такі ситуації, люди в 12 годин дня так обідали, що в пів-второго ми їх задуваємо на драгері, а 2,78 промілі. Тобто, ну. Виклик, вулиця Алма-Атинська. Просто у дворі одного з будинків компанія курить коноплі. А ну стоп, поліція! Що тут робити? На місці залишатися, всі залишатися. Одному з чоловіків смішно, певно діє дурману. Жінка просто на очах патрульних знищує так званий бульбулятор. Де трава? А що робити тут? Ну ви то що курите? Та все стоїмо. Руки з карма. Давайте відійдемо. Проводять поверхневий огляд. Достаємо все з кармана. Запретне, що то є? Живая конопля. А ти бачиш таке? Тебе показалось. Ваша подруга тільки що викинула. Тебе показалось. Жінка роздратована через увагу копів. Вам делать нефиг. Успокойтесь, стойте в стороне себе. Да мне интересно. Ну вот сейчас ответим на ваши вопросы. Да станьте себе. Я знаю. Что у вас есть в карманах запрещено? У меня да. Абсолютно можете ничего. Показать? Да пожалуйста. Не, я не буду вас трогать. Пожалуйста. Вот, только вот если вы покажете самостоятельно. Абсолютно самостоятельно. Ничего. Вот. Все, что у меня а есть. А что в этом? Что? Это? Да. Аккуратно, ну не торопись. Ну покажите, что мне тычет. Понюхайте.
Это вообще... Покажите, это пожалуйста. Это капец. Можете даже не напрягаться, мальчики. Да. У компанії червоні затуманені очі палили за хвилину до появи патрульних, але відверто брешуть. Піва пила. Рука тримала, вигнула. Я тебе піва пила. Був запах коноплі. Сумасшедший. Это у тебя там приснилось, Алла. Наверное. Ну добре, що ми туди? Запах роз. Запах роз. Добре, добре, добре. Да, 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 да. Що за нальот, вообще непонятно. Тихонечко, да я общаюсь. Я мне нечем, блин, говорить. О чем ты с людьми общаешься? О чем? О чем? Что, не о чем? Люди работают. Ну так вот. Гнилое. Гнилое общество вы еще не видели. Коноплю компанії не знаходять. Можна провести експертизу пляшки із залишками трави, але це майже даремне витрачання часу. Патрульні пояснюють, законодавство недосконале. Нема механізму, як з такими людьми боротися взагалі. Ми максимально можемо затримати на 3 години, скласти протокол. Далі що відбувається? Ми маємо їх якось потім знайти, відвести в суд. Суд дасть їм максимум 50 гривень штрафу. Резону не бачу взагалі жодного, чесно. Ну, по-перше, ми їх не знайдемо, тому що от, якого я пробував, він без хатько взагалі. От як ми його знайдемо? Мобільний телефон у нього немає. Це не стандартна робота. Тобто постійний рух, різні люди, такий досвід психолога, я вважаю, що тут дійсно стресостійкість ти прокачаєш на 100%. Виклик. Чоловік повідомляє, просто на шкільному стадіоні бульвару Перова труп дівчини. 451 прибув за викликом, Перова 14. За кілька хвилин на місці шукають небіжчицю. В полі зору троє нетверезих чоловіків. Можливо, один із них заявник. Патрульна поліція міста Києва, лейтенанта Хрієнка. Скажіть, ви визивали? Товариство. Ви визивали поліцію? Хто позвали? Лейтенант поліції Хрієнка. Тихо, тихо, тихо. Стоїмо, стоїмо спокійно. Що случилось? Ти мене слышиш? Що случилось? На, держи. Алло. На тому кінці черговий по Дніпровському райуправлінню. Розповідає, саме цей чоловік 5 хвилин тому повідомив про небіжчицю на бульварі Перова. А зараз про ще одну мертву. На цей раз у гідропарку. Дівушки не видим. Де дівушка? Де ви говорите, пострадавши дівушка? 5 дівушки. Тут все ясно. Все понятно, все, гідропарка двоє. Ви зараз будете затримані, тому що ми складемо протокол за хибний виклик. Третій раз задіть. Дзвонив тільки цей чоловік. Допитувати та затримувати інших немає сенсу. Жартівник не хоче їхати до поліції. Обурений. Так далі. Придурки. Та б***. 183 на складання. 173. Де проживаю? В палатку. На полі. 431 Київ. Так там ніяких трупів немає. Абсолютно верно, нету никакого трупа, есть синий аватар. Аватар на патрульному жаргоні нетверезий та неадекватний. Викликають другий екіпаж, аби доправити чоловіка до поліції задля складання протоколу. Короче, просто руку держи, блядь, лох. Или я лох. Анатолий, за образ, ви затримані образи, зараз. Полицейский. Руку, давайте руку. За ведомо неправдивый вызов по поводу трупа девушки, которая лежит, да, за образа полицейского, хулиганить и так далее. За статистикою хибних викликів ледь не кожен десятий. На них витрачають пальне та дорогоцінний час полісменів. На жаль, законодавство недосконале. Штрафи за подібні жарти мінімальні. Харків, управління патрульної поліції. Полісмени поспішають стати до роботи. Меня зовут Сивуха Дарья, я инспектор патрульной службы, несу дежурство в Коминтерновском районе города Харькова. Сейчас прибыла на место службы. Дарья, 34, закінчила спортивну школу. До приходу в патрульну поліцію працювала адміністраторкою. А це її напарник. Гребенюк Александр, заместитель командира 4-го батальона в городе Харькове. Олександрові 30, за освітою фінансист. До патрульної поліції прийшов із банківської сфери. Це Даша, моя напарниця. Одна із гордостей управління патрульної поліції в місті Харкові. Самая симпатична дівчинка у нас тут. Ну і не тільки симпатична, ще й в роботі можна повністю на неї положитися. Ну що, Даш, поїхали патрулювати? Поїхали.
Платківці беруться обговорювати участь у нашому проєкті. Ну, вони з нами будуть їздити в машині. Я теж думала. Я ще ночі там з камерами їду, як ёлка новогодня. Ну, ти як... З включеними фонарями. Внутрі все горіть, як в тролейбусі, їдеш. Повідомлення про сімейну сварку. Бабуся скаржиться на рідного онука. Той нетверезий та агресивний. Літня жінка побоюється за власне здоров'я. Здравствуйте, вы заварили? Виноградова, да? Заходите. Да, что у вас случилось? Можно, да? Он нервно дёбает. Можно, да, заходите. Коли копи входять до квартири, молодик негайно заспокоюється. Швидко висуває версію. Сварка з бабцею виникла через ложки. Що таке? Що случилось? Що твориш? Та приїхав з центра, говорю, бабушка, де ложки? Вона обіділася, от визвав поліцію. Дар'я спілкується з літньою жінкою наодинці, заспокоює, відбирає пояснення. Бабця розказує, онук морально знущається. Коли довго ніде не працював, був лагідним, а як почав заробляти, спілкується з верхню, принижує, чіпляється до дрібниць. Ні, не хочу, один у вас ослепла. Вражав? Та ні, тут, це позабирав кого, фасо, це його не трогає, нічого, так таке. Дурака тут. А що сиділи скільки? 4 роки от здесь. І работав нічого. Це мені вічно. Він не на мені сидів, а на мамі. Мама все вдала. Ой, Господи, що ж мені на старості літа? Олександр на кухні. Проводить з молодиком профілактичну бесіду. Бабушка больная, пожилой человек. Должен наоборот ее помогать, оберегать. Честное слово, спросил, где ложки? Она вот такой, вот так. Руки другой. Ну, я слышал, как ты с ней разговаривал, когда зашел. На повышенных тонах кричишь на старого человека. Так же ж нельзя делать. После этого я ей, бабушке, той ложки чая даже не дал. Все. У меня бабушки нет. Куришь, бабушка в комнате, ты куришь тут. Бабушка курит, ну, две пачки в день. Бабушка тоже курит? У меня бабушка... Боже одувальчик, ви розумієте? Копи відбирають пояснення у обох сторін конфлікту. Їм не вдається примирити родичів. Інформацію передадуть дільничному. Далі він піклуватиметься цією сім'єю. Далі буде. Нетверезий водій, ДТП, хабар. Бабки, нормально? Та я вже все зняв, що треба, давай. Від кохання до ненависті один крок. Бійка біля пабу. О, тут такі два чоловіка, блін, це лучше. Де потерпієш? Київ-Броварський проспект. ДТП. Двох постраждалих забрали до лікарні. Патрульний пропонує допомогу слідчому, який розбирається у цій справі. Помощь наша яка потрібна? Патрульна потрібна, треба зараз возити на задумку. З водителем. Хорошо, ми тоді визвали тилів. Так, а другий патруль, хай вже сказав, щоб визвали евакуатор. Ми тоді їдемо туди на свідчення і привозимо сюди результати всі, окей? Все, тоді ми полетіли в темпі. Цей чоловік водій Ниви винуватиться аварії. Перевищив швидкість, не врахував погодних умов. Врізався у мікроавтобус. Далі ланцюгова реакція. Ушкоджено ще дві автівки. Прибули на допомогу 401-му екіпажу на дорожньо-транспортне происшествие з потерпевшими. Приїхали, як ви бачите, є учасники дорожньо-транспортного происшествия. Це два автомобіля. Є пострадавші, яких увезла вже скора допомоги на больницу скорої допомоги. А також є виновник дорожно-транспортное происшествие, который, согласно процессуальных действий, необходимо в обязательном порядке пройти освидетельствование на определение, есть ли в его организме алкоголь, наркотики и так далее. Для этого мы сейчас берем водителя и направляемся в медицинское учреждение, в котором пройдем эту всю процедуру. Патрульні везуть винуватця ДТП до наркологічного центру. Той переконує, кермував не він. А как так получается, что свидетели говорят на вас, что вы сидели за рулем? Они не только на меня говорят, они на моего коллегу, который рядом со мной сидит, тоже говорит, что он за рулем. Понятно. А кто хозяином? Короче, все водители. Да? Ну, да, а все кто водители. Хозяином транспортного средства? Власник кто?
Власник я. У міській наркологічній лікарні нам знімати не дозволяють. Тож далі відео з камер копів. Чоловіка перевіряють на алкотестері. Дуем. Все, достатньо. Ну що, показали, зікалість? Одна проміля 24 сотих. 1,24. Це 120 грамів? Та ні. Ви ж самі знаєте. Це проміля. Трошки більше. Ми вам же ж не будемо підсказувати, скільки ви пили. Експертиза показала положительний результат. Тобто гражданин перебуває в стані алкогольного п'яніння. Винуватця повертають на місце ДТП. Задля складання протоколу патрульний підходить до автівки слідчого оперативної групи і бачить в руці слідчого, який оформлює аварію, гроші. Бабки, нормально? Що за деньги? В руки? Чує? А? Я понял. Що чує? Я чую вас. Що у вас? Нате заключення. Та я вже все зняв, що треба, давай. Слідчий переконує, гроші його. Аргумент дивний. Довести, що це хабар, неможливо, адже патрульний не бачив самої передачі грошей. Не знає, від кого вони та за що. Патрульний повідомляє про те, що бачив керівництво райуправління. Що за деньги, Володя, що за деньги? Ну, такой... Ні, думаєш, серйозно брав, да? Та, звісно, тут йому передав долю, блін. Проект патрульні за першою ж вимогою готовий надати усі відеоматеріали з цієї справи у разі розслідування з боку прокуратури чи МВС. Харківські копи на Балаклійському провулку. 13-літній підліток просить, аби полісмени утихомирили його батьків. У квартирі серйозна сварка. Можна, так? Ох... Здравствуйте. Патрульная полиция. Что у вас случилось? Рассказывайте. У помешкання розкидані речі, побите скло, подружжя нетверезе. Что-то Марина не может своего супруга носить. А если находится, только побои. Только обуйтесь, пожалуйста. Это у вас здесь везде стекла. Аби заспокоїти подружжя, копи їх розділяють. Олександр веде чоловіка на кухню. Дар'я лишається з жінкою. Руку піднімав на вас? Піднімав. Я... Часто у вас таке було? Частенько, да? Випили і частенько буває, да? Не випили, частенько буває. І потрезвало, да? І от ми сьогодні переселялися сюди. Я даже не знаю, чем так тело поступило. Я не знаю, что у него в голове там перемыкнуло. Ну, смотрите, как бы... дело в том, что у мужа у вашего тоже там на лбу какое-то рассечение, он поцарапан. Ну, естественно, весь. Потому что я защищалась. Марин, ну вы же понимаете, что у вас сын растет. 13 конечно, лет парня. Ну, конечно. Он подросток. Он все это видит. Ну, может, надо как-то себя в руки взять. Естественно. Ну, может, надо расстаться. Дружина ладна знімати побої, написати заяву. Просить, аби забрали чоловіка до райуправління. Але коли копи збираються це зробити, її перемикає, певно, під впливом алкоголю. Для неї тепер чоловік не деспот та садист, а найкращий у світі. Береться виганяти копів. Виділіть, будь ласка, вашу картину. Пожалуйста, у нас гордерані вийшли, вон, руки от меня убрали, пожалуйста. Вы тоже руки от меня убрали. Жінка повертається до квартири та зриває злість на синові, який її викликав полісменів. Заяву дружини писати не буде. Забирати чоловіка нема підстав. Жінка нападала на полісменів,
але вона не твереза та неадекватна. Жаліють. Інформацію про проблемне подружжя передадуть дільничному та в управління у справах дітей. Адже в сім'ї неповнолітній син. Рушають далі. У мене не було ні разу такого. Да. Це буває вперше. Тепер будьте готові. Столичні копи на Дніпровській набережній. Виклик на бійку. Успокоились, ребята, что случилось? Да, блин, просто-напросто ребята начинают, блин, взяли моего товарища, побили вдвоем, понимаете? Это где, ужас, где потерпевшие? Да, блин. А кто побыл? Кто побыл? Да вот, блин, вот, вот этот вот и вот, блин, еще двое, понимаете, блин, это ужас. Так вот, вот эти два человека, блин, это ужас. Где потерпевшие? Подходит молодик, каже, він постраждалий. Где танцевал, они начали драться вдвоем. Вот хорошо, человек, подожди, да. Давайте мы туда не будем подходить, мы разойдемся. Сейчас мой напарник с ними побеседует, я с вами побеседую. Буду, сразу. Я понял, мы для того, чтобы приехали, чтобы предотвратить нарушение общественного... Нет претензий. Все, претензий не имею. Вы медицинской помощи нуждаетесь? Нет. Винуватить у побитті ось цих чоловіків. Але і вони вважають себе постраждалими. Ну чого, вот, два п'яних бидла напали. Как вас зовут? Владимир. Владимир, у вас действительно есть претензия к вашим обидчикам? Есть? Да. И путем переговоров вы никак не с ними не договорились? Ну как, пытались. Я понял. А кто конкретно какой? Побольше или поменьше? Вот этот побольше. Мы их не отпустим. Виталик, можешь вот это в синем свитере придержать? Намагаються з'ясувати, що ж сталося. Конфлікт виник у пабі. Ці двоє вивели і дали стусанів цьому молодикові. За нього вступився потужний друг. Добряче отримали у відповідь. Попри побої, один із постраждалих у доброму гуморі. Закликає до миру. Я хочу передати... Сергій! Хочу пожелати всім світової добра і міра. А чому ви ділянки? І щоб ніхто не дрався в цьому мірі. І щоб люди п'яні там не приставали. Конфлікт вичерпан. Ми вас любимо, ребята! Ми вас любимо! Але ці слова не впливають на другу сторону кулачного протистояння. Суть вашего заявления в том, что вам нанесли телесные повреждения, правильно? Для этого будет судмедэкспертиза и так далее. Все, я вас понял. Тогда мы сейчас проедем с вами в районное управление полиции, потому что там выдает опер, выдает направление на судмедэкспертизу. И обязательно как бы возьмем вторую сторону. Тогда Владимир проедет с нами, возьмем вас как свидетеля и возьмем зачинщика. Добре? Да. Чоловіки хочуть писати заяву. На мирову не згодні. Учасників бійки везуть до райуправління. Там же слідчий розбиратиметься, хто кого бив і як владнати цей конфлікт. Чергування київських та харківських патрульних завершено.